Так, всім добрий день. Сьогодні ми зіграємо в CSGO. You will do this or not. Is you ready? Бля. Шо? О, шіт. Так! Па, ти одно попадання, блін! Ну чого 0-0-2, ну? Ту міт. Бля, ну шо за дерьмо, ну? 0-3, па! Ти взяла 3 пари джинсів. Угу, зараз помірюю ці гри. One mid, need help! Ой, одні такі є підгрязніки, па. Хелп! Окей, найс. Я взяла 29. Я зараз помірююся, мам, я не можу, я тебе ніч не чую. Давай! Давай. Фак! Мов. Фак! Ай, бля! Зумінг он шорт. MVP мид, окей. One is mid door. One is mid door. Be clear. Good job. Чё я не попал? Need help? One bomb mid. Nice echo. Зливенка! He goes A, blue. Shut up! Party! Oh shit! Так що, one short! Зараз я вийду в мід, зроблю мінус нахуй. Добрий день, багатий. Уйобав нахуй. Найс. Задаємо, бля. Боже мой господи! Ну як він так стріляє, бат? Я не розумію! Пиздуся нахуй. Гу-гу! Херовина, блин. Не нужно нахуй. Здорово, нахуй! Фак! Педр! Боже! Кончита вурд, бат! Лол, убожество, нахуй. Шо, песта вам сейчас, нахуй. Шо с собси задание, бат? Скинь ты мирочку, хлопча. Я ебу! А если серьезно, сколько тебе лет? Бля, ебёт. Меня не ебёт, но. Меня кикнули. Сука. А як? Хитро. Шо мене кикнули, ёпта? Шо? У нас не попроще. Чо ви МК на мене дивите? На турі, бат. Это мачо, вот это мачо гладил нахуй, но зато так. Не туда уходить. Іш. Треба ще подивити. Та бо ти кота гладиш нахуй, там зато он себе повернула, блядь. Чи ти на мені сидиш? Блядь, двоє ви. О, ні-ні. О, бля. О, пертон. Блядь, что вы серьезные такие? Чё? Только что зашел на ТП и думаю, это дорого или дешево. Блин! Все, бля... Митот, нахуй. Яго. Ну не, бля. Короче... Це того, хто мені виграє, ігри все, нахуй. Мій амулет щастя! Муся! Мау-мау? Маленький. Нюнька. Муська. Все.
Who let the dogs out? Добрый день. Да шо? Блядь, проходи. Ёба не тапки нахуй. Пацан минуса зробил, бать, это я имею. Один. По крайней мере. Зачем вы типа слушаете на А на коврах? Коврах. Коврах. Ковды. Кто убийца? Я убийца. Бати пустыня, нахуй. Ты не пусты, бати. Бля. Добрый день, бати. Блять, ну бля, по мету раз и на вик. А есть смысл 1.6 покупать? Добрый день, бот. Як се маєш, як поживаєш, бля? Здоров. А? Здоров. Здоров. Опа, пока, наверное. Бля! Доктор, ты меня вообще лагаешь. Ты вообще подлагиваешь. Фак! О, я зараз того Гера розыскиваю, нахуй. Не блочь, блядь. Не надо, что это пипу знает. Сити. Да не, блядь. Не смотри. Да. Акватор лагает вообще. Кого тащил игру? Я вот тащил игру, бот. Восстал. Братишки, блядь. Боже, шо це за дерьмо? Нічний виха! Накопляють читівно. Акіра! Де воно стрілило, бот? Чому не попадає на? Туй зліва. Зліва туй. Бля! Ізі нахуй. Здорово, бля. Здорово. Не. Да что ты не умираешь, на? Гранату туда. Но! Тихо! Так як, бати? На! Та що за бред, нахуй? Лол! Як, бати? А, бля, четверо ВП купить. Так ты даже я вот так. Да вот так, что я там чмни, бля. Видишь, я перешел в игре, наверное.